Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube-каналі. В сьогоднішньому відео я разом з вами хотіла би погортати свою нову розмальовку. Це розмальовка від Марії Тролі. Ось тут зараз буде напис, переклад того, як вона називається, тому що я так хотіла разом з вами її погортати, що зовсім забула подумати про те, яку ж назву має ця розмальовка. Ну, а ми, власне, давайте вже познайомимося з нею ближче. Я бажаю вам приємного перегляду. І давайте будемо починати роздивлятись нову книгу. Отже, це новенька розмальовка від Марії Тролі. Я не скажу, що вона щойно вийшла. Вона вийшла певний час тому, але я спочатку не була впевнена, чи взагалі хочу я мати цю розмальовку у своїй колекції, чи ні. Тому що, врешті, коли я її придбала, я порахувала і виявилося, що це сьома розмальовка Марії Тролі в моїй колекції. Тобто, ну, якби... У мене багато книжок Марії, але я все ж подумала і вирішила, що я хотіла би її мати. Звісно ж, не останню роль в цьому зіграла настільки нереально крута обкладинка, яку ви тут зараз бачите. Книга дійсно дуже красива. В мене шведське видання. Ось тут ви можете побачити, як воно називається. Я в своїй колекції не маю ще шведських видань книжок Марії Тролі. Я маю або нідерландський мус, або маю Гіпсміт американський. Я задоволена на всі 100% обидвома тими виданнями, які я маю. А шведського в мене не було. І з одного боку мені було дуже цікаво з ним познайомитися. З іншого боку я чула, що, наприклад, попередня книга від Марії, або навіть та, яка Мандалін, то вона в шведському виданні виходила не дуже хорошої якості. Тому я з одного боку хвилювалася, але все ж цікавість мене переборола, і я вирішила, власне, цю книжечку купити. Я зараз хотіла би вам якось трішки ближче на макро показати обкладинку. Подивіться зараз, яка красива обкладинка. Зараз ви можете на макро це побачити. Бачите текстуру? Вона ніби з тканини. І руками вона справді відчувається саме так, немов вона з тканини. А дерева ми бачимо, що вони мають таке глянцеве покриття. Справді неймовірної краси розмальовка. Оця обкладинка, вона мене абсолютно підкорила, подивіться. Ну, справді, це ж як тканинка виглядає. Ну, а ми продовжимо з вами вже розглядати саму розмальовку. Сама книга, вона прошита. Я тут взяла Гіпсміт флору для того, щоб порівняти взагалі ці два видання. Раніше всі книги Марії Тролі виходили саме в такому дизайні. Вони мали таку чорну обкладинку, навіть в шведських виданнях. Ось тут ви можете трішки детальніше подивитися на всі попередні книги Марії Тролі, хоча я тут не бачу Віві. Але Віві у мене також є, вона супер особлива. Якщо ми їх будемо порівнювати по формату, вони абсолютно однакові. І мені було дуже цікаво порівняти ці дві книги за товщиною. Бачите, якщо ми так будемо дивитися, порівнюючи з Гіпсміт, де досить хороший щільний папір, то різниці майже немає. Але все ж... Шведська книга, мені здається, трішечки тоншою. Я ось тут зараз напишу кількість ілюстрацій у флорі і в оцій новій розмальовці, тому що, можливо, просто менша кількість ілюстрацій, а можливо і тонший папір. Зараз будемо з вами розглядати і знайомитись. Давайте тоді почнімо. Дуже гарний бачимо форзац, такий магічний, синього кольору. Мені подобається. Так. Дуже мені цікаво випробувати все ж цю розмальовочку. Тут ми бачимо слова від Марії Тролі. Я також їх ще не перекладала, але перед тим, як розпочинати кожну нову розмальовку, якщо вона має певне якесь слово від автора, то я обов'язково це перекладаю. Що стосується паперу? Давайте ми спершу розберемося з ним, тому що мені здається, що це може цікавити моїх глядачів, тому що мене особисто це дуже цікавило перед покупкою.
Проте я послухала, я дивилася огляд від Клер, і вона папір похвалила. Тож я вирішила довіритися і її придбати. Як ви можете бачити з кольором, я нагадую, що порівнюю я з книжками Гіб-Сміт. Гіб-Сміт трішечки більш молочна, тобто ця трішки біліша, але зовсім-зовсім трошки. Якщо ми порівняємо папір за товщиною, шведський тонший, так, це відчувається. Знаєте, він видається щільним, але не товстим, таким дуже збитим. І він, порівняно, знову ж, з Гіб-Сміт, він набагато більш гладший. Тобто мені подобається папір в Гіб-Сміт, але іноді, наприклад, щоб десь повністю покрити поверхню паперу олівцями, тобі потрібно трішки постаратися. Тут, можливо, це буде простіше. Знову ж, можливо, і олівці будуть гірше лягати. Можливо, будуть гірше лягати акварельні фарби. У мене є книжки шведські, це лише книга Ханни «Маскарад». І папером там я абсолютно задоволена, він на мій смак супер ідеальний. А є у мене ще книга від Емілі Опірк, та яка з золотим корінцем, бо було декілька перевидань. І, наприклад, там мені папір не подобається. Він дуже гладенький, і я дуже сподіваюся, що все ж тут папір трохи відрізняється, знаєте, тому що тактильно дуже складно такі дрібниці усвідомити, але будемо пробувати. В цій книзі є дуже цікава особливість, майже на кожній ілюстрації ми з вами будемо бачити зіроньку. Ось дивіться, бачите, тут пташка зіроньку тримає. Тут ми бачимо також зірочки. Я не буду їх, звісно, коментувати на кожній роботі, тому що вони є або на кожній, або майже на кожній ілюстрації, але це, знаєте, так додає якоїсь певної ідеї і милості всій цій розмальовці. Загалом, коли ми спілкувалися з дівчатами про нову розмальовку Марії Тролі, то багато хто, і я, до речі, згодна з ними, сказали, що тут ілюстрації більш прості і більш примітивні. Я згодна, але мені все одно сподобалось. Якщо порівнювати, наприклад, цю книгу з тими, які я вважаю, напевно, улюбленими для себе, це «Флора» або «Ботаніку», бо в мене вони найбільше заповнені, то, звісно, там такі дизайни все ж більш пропрацьовані, як мені здається, а тут вони такі, дійсно, трішки більш примітивні. Проте від цього для мене персонально вони не стали гіршими. Мені дуже подобаються ось ці ілюстрації в таких імпровізованих колах. Ти можеш по-різному це подати, так як тобі захочеться. Ілюстрації, звісно, є і схожі на попередні. Ось ця ілюстрація з квіткою і колібрі мені нагадує, знову ж таки, чи в «Флорі», чи в «Ботаніку» була така дуже схожа ілюстрація з драконами. Ось ця ілюстрація дуже цікава, як на мій смак. Такий, наче, простий портрет. Марія, в принципі, в нас такі портрети і малює, але ви подивіться уважненько. Тут ми бачимо космос, і це дає нам непоганий привід пофантазувати і розмалювати щось в космічних кольорах. Це може вийти дійсно дуже красиво. Наступний розворот ми такий бачимо, він прям сповнений милості. Тут ми бачимо дівчинку з зайчиками, знову ж таки, дуже мила. І бачите, тут ми оце коло бачимо лише наполовину. Іншої половини немає, тобто ви можете на ваш смак або її там домалювати, або щось там вже придумати. Хоча, як на мене, якби коло було завершене, напевно, мені було б простіше, бо я не ас в плані домальовування рівних кіл, і мені це, напевно, задачею ускладнює з якогось боку. Тут ми бачимо теж дуже прикольний розворот з маяками. Взагалі, маяки дуже така цікава тема, Марія її полюбляє, тому що в деяких з її попередніх книжок маяки також були, проте я жодного не розмалювала, якось я побоююся, бо красиві ілюстрації, якось їх зіпсувати мені не дуже б хотілося. Звісно, є такі більш примітивні ілюстрації, які мені не подобаються. Ось, наприклад, ось ця ілюстрація з лівого боку, я вважаю її якоюсь, надто дивною, хоча б взяти ось ці отакі обрубані гілочки, не знаю. Але з іншого боку, тут же, звісно, як розмалювати.
Проте, маючи вже на сьогоднішній день 7 книжок Марії Тролля, я не думаю, що хоча б одна колись взагалі буде завершена. Хоча було б непогано. Мені дуже сильно сподобалася ось ця маленька ілюстрація з Фізалісом. По-перше, мені подобається, що вона така незвична. Я взагалі сама в ілюстраціях дуже люблю рамки і часто їх малюю меншими за основну ілюстрацію. Тобто, щоб в мене так само десь листочок виглядав, десь квіточка виглядала. І тут ми бачимо саме ось таку рамочку. Фізаліс я дуже люблю малювати. Він не так часто зустрічається в розмальовках, але я кілька разів його малювала, і це дійсно цікаво, приємно, і такі класні кольори. І тут, в принципі, можна як десь і в монопалітрі ілюстрацію розмалювати, так і зробити її якоюсь супер різнокольоровою. Так, ну тут знову ж, бачите, ми бачимо ці обрубані гілочки, щось незрозуміло, якийсь новий тренд в Марії, щось таке є. Дуже цікава ілюстрація ось з дівчиною з будиночком. Тут Марія досить цікаво, як на мій смак, вийшла з положення в плані того, що вона не дуже з одного боку або хоче, не дуже хоче, або не дуже вміє малювати якісь такі реалістичні портрети. Але дівчинка одночасно і в її стилі намальована, проте вона досить мила, тому що іноді в Марії трапляються такі дивні дівчатка, які, знаєте, над якими потрібно трішки попрацювати. Ця ілюстрація мені подобається. Також мені дуже сподобалася ця незвична ілюстрація з ведмедиком. Дивіться, який прикольний. І падаюча зіронька. Звичайно, всі ілюстрації, вони, як і у всіх її попередніх книжках, вони такі дуже дитячі, дуже добрі. Якщо порівнювати з попередніми, ви знаєте, я ось так зараз думаю, я, напевне, для себе бачу більшу кількість дрібних деталей. От, не знаю, можливо, це через те, що дуже багато ось таких дерев з дрібнющими листочками, але їх тут справді багато. Наступний розворот мені дуже подобається. Ми бачимо ось тут лимони або ж лайми можна намалювати. А тут ми бачимо апельсинове дерево. І розмалювати оці дві ілюстрації можна як розворотиком, дуже прикольно. Я вже мала колись досвід розмальовувати ілюстрації Марії, які просто поряд одна з одною розворотом в одній кольоровій гамі, то це дійсно дуже прикольно виглядає. Подобається такий пейзажик, він досить простий, але, знаєте, отакі прості ілюстрації можуть прекрасно надихнути як на якийсь літній пейзаж з заходом сонця, можна розмалювати все в якихось, знову ж, космічних тонах, зробити будь-який монохром. Тобто дуже-дуже багато різних цікавих можливостей. Звичайно, у Марії завжди є якась така річкова ілюстрація з кувшинкою, з жабкою. Подобається мені. Так. Ну, бачите, тут такі квіти, ось, наприклад, галявини з квітами. Ну, квіти, ну, супер стилізовані. От, тобто, якщо в тій самій флорі або ботаніку ми бачимо все ж більш пропрацьовані квіти, то тут дуже багато саме стилізованих елементів, і з якогось боку це дуже цікаво. Ми починаємо набагато більше бачити таких крупних портретів. Ось тут потрібно ще зрозуміти, це до нас дівчинка обличчям або спиною, бо я, наприклад, не дуже розумію, чим вона до нас повернута. Ну, трішечки попрацювати з нею, і може вийти дуже крута ілюстрація. До речі, знову ж, в попередніх ілюстраціях в неї були і досить симпатичні дівчата, як на мій смак. Бачите, тут знову ж ми бачимо збільшення кількості дрібних елементів. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам здається, чи бачите ви ось цю певну зміну стилістики, де додається трошки більше дрібних деталей і додається трохи більше стилізованих таких елементів. Забула, як називаються ось ці створіння, чи аксолотлі, чи ні. Ну, в будь-якому випадку, як би вони називалися, вони дуже прикольні. Бачите, також знову ж зіронька знайшли десь на морському дні. І бачите, ось тут мальовка, вона більше схожа до попередніх ілюстрацій.
А тут, знову ж таки, вона така трохи більш проста. Ось ця ілюстрація, не дивлячись на трохи дивний портрет, на мій смак дуже прикольна. Вона нагадує мені ілюстрацію в книзі Віві, якщо прибрати власне обличчя самої дівчини, то дуже це все нагадує ілюстрацію в книзі про Віві. Можна, в принципі, десь цікаво розмалювати їх, можливо, в одних кольорах. Можна буде над цим подумати. Так. Взагалі, я дуже люблю розмальовувати книжки Марії Троллі, але мені хочеться завжди бачити їх трішки кращими, ніж я могла би їх розмалювати. І, можливо, саме ця книга дозволить мені трішки більше відпочивати з ними і не намагатися щось добитися, там, хоч якогось реалізму, принаймні, на таких більш простих і примітивних ілюстраціях. Ну, в будь-якому випадку. Я її вже тепер маю, тож і спробую. І папір обов'язково спробую, і обов'язково вам розкажу. Звичайно ж, жодна книжечка Марії Троллі, вона не обходиться без дівчинки в квітці. Мені здається, також в кожній з її розмальовок вони є. Тут ми бачимо вже зимові пейзажі, але знову ж, я не розумію, чому дерева мають такі обрубані гілочки. Це, на мій смак, дуже дивно. Що великий плюс, так це те, що тут майже всюди є рамки. Чи то круглі, чи то квадратні, чи то прямокутні. Мені це подобається, знаєте, така певна обмеженість. І трішки якось так простіше сприймати ілюстрації. Дуже подобається ось цей розворот. Тут ми бачимо дівчат з планетами, тут Земля, скоріш за все. А тут, не знаю, якась на ваш смак будь-яка. І також цих дівчат можна розворотом розмальовувати. Дуже прикольна ця ілюстрація з білками. Це, знаєте, коли в мене буде настрій на те, щоб малювати шерсть, ще й в такій кількості, то я, можливо, згадаю за цю ілюстрацію і, може, за неї візьмуся. Дуже подобається ця ілюстрація. Знову ж таки, тут мальовка більш делікатна. Бачите, тут набагато більш тонші лінії, отак навіть в порівнянні ми можемо побачити. Я не можу сказати, що ця книга, вона краща за попередні, або вона гірша за попередні. Вона інакша, вона справді інакша. Ось ця ілюстрація, до речі, мені дуже подобається, така затишна. Чомусь думаєш про феї, про колоскові, коли таку бачиш. Хочеться її розмальовувати, і дійсно хочеться спробувати з нею відпочивати трішки більше. Так, такий. Цікавий лось з ялинкою, на рогах свічки. Це, мабуть, у нас така вже різдвяна ілюстрація. Бачите, тут ми також бачимо цього ж лося з цими ж самими свічкорогами. Можна також розворотом знову ж розмалювати. І ось такі досить незвичні ілюстрації. Чомусь, знаєте, ось цей портрет мені дуже нагадує Ханну. Якось так. Дуже близько на мій смак. Дуже красивий олень зимовий, навіть обрубані гілочки мене тут якось нормально. І дуже дивно книжка закінчується, бачите? Ось ця остання сторіночка, вона є одразу і форзацом. Це дуже незвично, не можу сказати, що це якось добре чи погано, це просто незвично. В будь-якому випадку книгою я справді лишилася задоволена, не дивлячись на те, що я люблю досить складні дизайни, досить складні розмальовки, а проте ця книга, яка має трошки більше примітивізму в ілюстраціях, мені сподобалась. Я дуже хочу її почати і, в принципі, маю декілька кольорових ідей на певну кількість ілюстрацій, тож я сподіваюся, що недовго воно в мене пробуде чистою і вже дуже скоро я зможу показати вам тут якісь свої готові роботи. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково лишайте коментарі, пишіть, чи сподобалася вам ця розмальовка. Можливо, ви вже її маєте, то тоді обов'язково пишіть і свою думку про неї, і про те, які матеріали ви тут випробовували, тому що мені це буде дуже цікаво, особливо враховуючи відсутність тестової сторінки, що, до речі, на мій смак, звісно, мінус. У всьому іншому я задоволена, з задоволенням буду починати і, звичайно ж, розказувати про все вам. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам гарного дня, гарної погоди, тепла, затишку і, звичайно ж, миру. До зустрічі!